Михайло Костельнюку 13 років. Займається айкідо в Миколаївському клубі айкідо та кікадзе 8 років. Вчетверте відвідує школу виживання, де вивчає основи поводження в екстремальних ситуаціях. Здобуті знання дають упевненість в собі, говорить хлопець. По-перше, я навчився ставити палатки, я навчився розводити вогнище, я навчився керувати цим вогнищем, я навчився готувати, я навчився виживати у лісі. Це дуже класно для майбутнього, для теперішнього, тобто це потрібно всім. Школа виживання розташована в Мішково-Погорілівському лісі. Це перший заїзд. Триває 4 дні. Тут знаходяться 36 дітей різного віку – від 7 до 15 років. Діти вивчають основні правила поведінки в екстремальних ситуаціях. Мають розпорядок дня, під наглядом трьох кураторів, самі готують їжу, тренуються, чергують позмінно. Для мене важливо, щоб діти, а також тут присутні мої особисті діти, щоб вони мали якісь навички і корисні компетенції, які вони зможуть приміняти. Бо я не завжди можу бути з дітьми, але в якоїсь екстреній ситуації є найбільший шанс, що дитина колись знає, що робити, вона може цим скористуватися. Цього разу співробітники головного управління ДСНС України провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Дітям нагадали, які небезпеки можуть чатувати влітку на природі та вдома. Показали одяг та спорядження рятувальників. Навчили, як правильно гасити вогонь. Вікторія Грунковська відвідує такий табір вдруге. Має обов'язки. Вночі чергує біля вогнища. Розповідає, пильно слухала спікера, аби знати, як діяти у надзвичайній ситуації. До нас приїхала пожежна машина і ми веселимося, радіємо і нам не спекотно і паралельно вчимо правила пожежної безпеки. В цьому лагері у нас вже традиція, ми вже з ними працюємо не перший рік. Такі акції проходять у нас дуже часто, але зараз, на жаль, в зв'язку з карантинними обмеженнями майже не проводимо, тому що карантин. А взагалі проводимо даного роду заходи з усіма бажаючими, хто звертається до нас, ми ніколи нікому не відмовляємо. І оскільки це є один із наших превентивних напрямків у нашій роботі, а також робота з дітьми і нагадування та вивчення ними безпечних правил поведінки і пожежної безпеки і взагалі, то це є дуже хорошим, я вважаю, правильним напрямком роботи і корисною роботою для них. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.